Сіроцінська Ірина. Майстер-клас організований громадською організацією «Західна шеф-група», і ми збираємо кухарів, шеф-кухарів, стараємося ділитися своїм досвідом. Ми зараз працюємо над створенням такого документу, який назвемо «Хартія», і, власне, цей документ буде нести певну місію. Ми зобов'яжемося, ми підпишемо цей документ і будемо розвивати місцеві традиційні продукти. Місцеві традиційні рецепти. Було б дуже добре, якби до організації таких заходів долучалася місцева влада, міська влада, районна, обласна влада. Вибраний пріоритет нашим обласним керівництвом у розвитку туризму на Закарпатті, він є тільки на словах. На самому ділі у нас на Закарпатті нема школи, яка б розвивала і виховувала нормальних і хороших спеціалістів, кухарів, хороших офіціантів. Є можливість викликати хороших спеціалістів з Угорщини. Є у нас на Україні, от зараз тут присутні з усієї України шеф-кухарі, які б могли підготувати наших закарпатських кухарів, щоб приїжджі туристи відчули на самому ділі смак Закарпаття, смак закарпатської кухні.